также, что, цитую, должен бути общественний діалог. Як согласувати слова президента із реальністю? Должен бути постоянний общественний діалог – це признак демократичного суспільства. Но так ся стало нині, що за попитку діалога в Україні клеїть зразу і зміна родині. Якщо ти маєш своє мнення, а воно не совпадає з мненням кучі чиновників, значить ти враг. А СБУ тобі буде клеїти і зміну родині, бо раніше клеїли, ми вже говорили, сепаратизм, а вияснилося, що стаття про сепаратизм позорна і юридично не має ніяких основ, практично по ній нікого не можеш судити. І мене судили з такими позорами для спецслужб, що навіть не висовують, навіть коли будуть говорити зі мною, чому мене, як мене судили. Но тепер знайшли друге – і зміна родині. Почому? А не нравишся комусь – і зміна родині. Хочеш общественний діалог, хочеш говорити, ага, так ти, значить, враг, ти, значить, агент Будапешта, агент Москви. Якщо рахувати по словам «родина», звісно, кучку вічно голодних і брехливих безбожних чиновників, то може бути, що зміна родині буде в виду, що і зміна чиновникам. Президент каже про потребу общественного діалогу, а власть всіх общественників садить за зміну родині. Тобто тут вийшли зустрічні конфліктні вопроси. Президент предлагає, а реальність спалює такі красиві демократичні предложення.